Привіт, шановні друзі, добрий вечір. Мене звати Євген Хмара. І сьогодні дуже особливий день, і відбудеться дуже особливий концерт, який називається «Музика, що зцілює». 2 квітня – це день інформування соціуму про людей з аутизмом. І разом з організацією Child UA в голові з Євгенією Тимошенко ми вже робимо подібний концерт вже протягом 3 років, і це буде 6-й концерт, коли я можу зробити подібний концерт. На жаль, ситуація не тільки в Україні, а в світі складається так, що ми не можемо зараз ходити на концерти, ми не можемо бачитись один з одним, але у нас є YouTube, у нас є Facebook, Instagram, і насправді сьогодні вперше ми зробимо концерт онлайн. Отже, всім ще раз добрий вечір. І я вимушений сказати декілька слів англійською, тому що багато аудиторії моєї, яка дивиться зараз на YouTube, все ж таки вона спілкується англійською або іншими мовами, тому буквально декілька слів. Dear friends, good evening. My name is Evgeny Khmara, and today it will be a very special concert because the 2nd of April, this it's day dedicated to the people with autism. And the concert called The Music That Heal. During last 3 years, in collaboration with the organization Child UA, we have been making the concert like today. So we will start. Today I will speak just in Ukrainian, but I will speak by music with you. Enjoy. Друзі, ми починаємо. Thank you.
Це була перша композиція, яка називається «In the Sky» або «В небесах». Я одразу хочу наголосити, що я бачу ваші коментарі, я бачу, що ви мені пишете, тому я з задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Пишіть якомога більше, але найголовніше, звичайно, слухайте. І особливість цих концертів полягає в тому, що я б дуже хотів, щоб ви закривали очі, можливо, якщо у вас є навушники, вдягали їх і просто занурювалися в музику, в звуки музики, бо я вірю на всі 100%, що музика має пряме, не просто відношення, вона дуже впливає на наше самопочуття, бо так сталося, що наші організми складені на 80% з води. А вчені ще в 50-ті роки підтвердили, що музика має вплив на воду, вона змінює свою структуру, тобто слухаючи музику, особливо закритими очами, ви наповнюєтесь та отримаєте тільки позитивну енергію. А зараз такий час, що ми всі потребуємо в позитиві, тому я продовжую. Thank you.
Так, зараз є час швиденько відповісти на ваші запитання. Євгеній, добрий вечір. Вас смотрят сім'ї з дітьми з аутизмом. Спасибо за підтримку. Благодарю вас за то, что вы смотрите, за то, что вы присоединились к трансляции. Александр Онищенко пишет: «Прага слышит тебя». Александр, привет. Привет, Прага. Дякуємо за задоволення. Так, ну добре, поки що питань від вас немає. Ще раз буквально декілька слів скажу англійською. Dear friends, today really special concert. I will speak just in Ukrainian and I will speak by music. So, thanks for your attention and enjoy. Enjoy.
Так, насправді у нас дуже багато коментарів. Я ще хочу окремо звернутися до Фейсбуку. Долучайтеся до YouTube-каналу, тому що саме там зараз відбувається основна трансляція. І на коментарі я можу відповідати тільки там. Тому, будь ласка, якщо ви зараз у вас є така можливість залучитися до YouTube, то зробіть це прямо зараз. І не забудьте нажати на оповіщення про новий контент, тому що ще такий невеличкий анонс. Завтра відбудеться ще один онлайн-концерт разом з брендом Volvo, який буде транслюватися мінімум в 30 країнах. Так, ну а зараз відкриваю ваші коментарі на YouTube-каналі і буду читати. Іріна Волгіна. Іріна, привіт. Дуже хочу подякувати тобі, Андрію Павленко, Євгенії Тимошенко за те, що ви робите, за те, що ви підтримуєте такі концерти. Насправді, третій рік для мене, ну, це неперевершено. Я радий, що є для кого грати. І ще раз повторюся, що, на жаль, в цьому році це онлайн, але в цьому теж щось є, тому що я можу відповідати прямо зараз на ваші прямі запитання. Так, отже, читаю. Autism.ua. Евгений, какое ваше самое веселое произведение? Во время карантина хочется больше радости. К радости мы обязательно придем. Я сыграю не только веселое, но и динамичное. Всему свое время. Galaxy Camp. Вітання, Евгений Хмарі, від табору творчих дітей Galaxy Camp. Привіт ще раз всім дітям. Дуже хотілося б з вами зустрітися наживо. Я вірю в те, що незабаром ми це зробимо. Марина Сгарда, что послужило толчком для ваших концертов для деток с аутизмом? Почему именно аутизм, Евгений? Ну, на самом деле, это не только аутизм. Эти концерты, музыка, скажем так, музыка, которая исцеляет, или музыкотерапия, они для всех людей. И повторюсь, что я верю в силу музыки, я верю в то, что музыка это, во-первых, мосты, которые могут объединять между собой страны. Музыка фактически спокойная, хорошая, классическая инструментальная музыка, она не может быть деструктивной. Это только положительная энергия. Музыка способна наполнять не только наши, скажем так, ментальные тела, но также и на физическом уровне происходят изменения. Повторюсь, что мы состоим на 80% из воды, а музыка очень сильно влияет на воду. Вот это доказанный факт, поэтому уже на протяжении 3 лет мы делаем эти концерты. Хорошо, очень много комментариев все-таки на английском. Еще раз обращусь к аудитории на Facebook. Друзья, прямо сейчас переходите на YouTube канал. Не забывайте нажимать на колокольчик. Ну а я продолжаю играть. Thank you.
Так, буду читать ваши комментарии. I will reading your messages, but I will tell you again that today I will speak just Ukrainian, and in international language, it's music. Tomorrow will be concert. Stay home, stay safe with brand Volvo. So tomorrow I will speak English and I will answer all your questions. Ирина Пидоренко, привет. Так, in and out of love, now please. Зайн Салин, с удовольствием, with pleasure. Отличное исполнение. Здравствуйте, Евгений, я из Украины, акробат, работаю в цирк Дюсселей. Возможно ли мне использовать вашу музыку в своем номере в будущем? И как это правильно сделать? Напишите, пожалуйста, личное сообщение в Фейсбуке. Конечно же, вы можете использовать мою музыку. Я буду только рад. На самом деле ничего в этом сложного нету абсолютно. Галина Ищенко, Женя Ангела-Хранителя, спасибо Богу, что ты у нас есть. Благодарю за ваши прекрасные слова. Вот, есть Воронцова Лайв. Какую композицию вы бы посоветовали ставить ребенку перед сном? Ну, на самом деле, очень много есть прекрасной музыки. Если говорить о моей авторской, то я бы советовал ставить третий альбом, который называется «White Piano». И совсем скоро на YouTube-канале выйдет ролик как раз Healing Music, то есть своего рода музыкотерапия. Это будет очень спокойная музыка, и она будет как раз очень хорошо адаптирована вот для деток, для особенных деток. Ну и вообще эта музыка будет приятна любому человеку перед сном или просто релаксировать в свободное время. Хорошо, я больше пока не вижу ваших вопросов. Если они есть, пожалуйста, напишите еще раз, потому что их, правда, огромное количество. Я просто не успеваю все просмотреть. Повторюсь, очень много комментариев на английском, на арабском и других языках, поэтому просто сегодня максимально я общаюсь с вами. Все, кто из Украины, все, кто должны были быть на настоящем концерте, но... Повторюсь, из-за ситуации коронавируса, ситуации во всем мире, мы встречаемся с вами онлайн и общаемся на языке музыки, и на самом деле это здорово. Мы продолжаем. Thank you.
Так, продолжаю читать ваши комментарии. Сыграйте, пожалуйста, «Анахата». Прямо сейчас сыграю. И вот интересно, что про «Анахату» у меня спрашивают. Вот, Валентина Ярошенко. Добрый вечер. Сейчас сыграю. Аліна Капля питає, коли буде концерт в Черкасах. Ну, поки що важко про це казати, тому що зараз я навіть не знаю, коли буде концерт в Києві. Ще точно. Тобто він був запланований на 5 грудня, але ми будемо дивитись. Я дуже вірю в те, що все дуже незабаром скінчиться у всьому світі. Але нам всім потрібно мислити тільки позитивом і насправді поменше зараз дивитися новин. А просто вірити в себе, займатися собою, своїми близькими, займатися багато спортом і, звичайно, слухати гарну музику. От Балжан Сирлибай, ви лучший, передайте привіт Шимкент. Шимкент, Казахстан, привіт. Я там був один раз, всього прекрасний город. Привіт всім. Хорошо. Анахата. Анахата — композиция с моего второго альбома. И, конечно, в ней сейчас не будет хватать прекрасной моей супруги Одара, которая пела в средней части. Но сейчас что-то буду придумывать без нее. Просто сыграю. Thank you.
Thank you.
Ну що, як ваш настрій, як ваше самопочуття? Я сподіваюся, що у вас є можливість чути звуки живого роялю, тому що насправді цей незвичний рояль незвичного кольору – це все ж таки живий рояль, в якого є струни, а струни мають справжню енергію звучання. Я ще раз хочу дуже подякувати за можливість цього концерту організації Child UA. Дуже особлива подяка до Євгенії Тимошенко, Ірина Волгіна, Андрій Павленко за те, що ви завжди підтримуєте ці концерти і допомагаєте особливим людям, дітям приходити, приїжджати, а сьогодні просто дивитися онлайн-концерт. Я хочу подякувати компанію MR Sound, я хочу подякувати продакшн Blue Sun Production за це відео, яке ви можете спостерігати, за те, що ви можете чути мене. І наприкінці я просто хотів би, як завжди, вже по традиції, зіграти мелодію, яку багато з вас точно знаєте. Прямо зараз заходьте в інтернет, скачуйте слова, якщо ви не знаєте, і підспівуйте. Ось така цікава річ, що ми знаходимося абсолютно в різних куточках зараз. Не тільки Києва, а ще нашої країни, але ми зможемо в унісон співати. Поїхали прямо зараз. Thank you.
І одразу продовжуємо. Є традиція, і традиції неможливо нарушати. Тільки ви, я не граю. Я Євген Хмара, з вами була організація Child.ua, з вами був Blue Sound Production та MR Sound. І побачимось. Дуже дякую за вашу увагу. Dear friends, the last song, it was a really traditional Ukrainian song. And all Ukrainians know this song. Thanks a lot for your attention. See you tomorrow, because tomorrow will be a huge concert in collaboration with the brand Volvo. And yes, I'll see you again, and I will answer in all your questions tomorrow. And yes, tomorrow I will speak English. I promise you that. I wish you a wonderful day, wonderful evening. I don't know where you're, because a lot of audience, a lot of public, all over the world. See you tomorrow. Kisses.